Стосовно снарядної коаліції та ініціативи Чехії є кілька добрих новин. По-перше, Чехія сама виділить кошти на свою ініціативу, бо раніше ми чули, що снаряди знайшли чеські урядовці, так, але шукали партнерів, які профінансують цю ініціативу. Тепер же чеський прем'єр-міністр Петр Фіала повідомив, що його уряд обговорив і схвалив внесення коштів на ініціативу України, яка передбачає закупівлю боєприпасів для України. І знову ж таки далі Фіала нагадав, наскільки це важливо, Україну забезпечити снарядами якнайшвидше, і сподіваються, що за кілька тижнів чи місяців в Україну прибуде більше боєприпасів завдяки чеській ініціативі. Тижні чи місяці не випадково вживає прем'єр-міністр Чехії, максимально розмито щодо термінів виступають усі коментатори цієї теми, аби Росію не орієнтувати, скажімо так, конкретніше, коли Україна буде отримувати ці партії снарядів, аби не було зрозуміло і часи поставок, терміни поставок, і країни, і маршрути, звідки ці снаряди будуть перевезені в Україну, зрештою, через треті країни. Тож сьогодні чеський уряд зробив ще один крок у напрямку забезпечення України боєприпасами, заявив якраз Петр Фіала, і, за його словами, ще близько 20 країн теж висловили зацікавленість в приєднанні до цієї ініціативи, в її фінансуванні. Відповідно, крім того, Польща теж збільшить свій внесок в цю чеську ініціативу до закупівлі снарядів для Збройних сил України. Пише про це Bloomberg. І кажуть, що поляки вдвічі збільшать свою суму, раніше задекларовану, щодо фінансування снарядів для України. Також пишуть про те, що Німеччина вже незабаром надасть Україні від себе 10 тисяч снарядів для артилерії. Про це заявив керівник спеціального штабу з питань України і у німецькому міністерстві оборони генерал Крістіан Фрейдінг. 10 тисяч снарядів – це на кілька днів. Грубо кажучи, нехай це снаряди одного калібру, якщо поєднати їх з іншими боєприпасами, можна розтягнути цей термін використання 10 тисяч снарядів, наприклад, калібру 155 мм, але все одно в середньому йде щодоби 2000 боєприпасів. Це з нашого боку, це той мінімум, який необхідно підтримувати, і ясно, що довше, ніж на тиждень 10 тисяч снарядів не вистачить. Крім того, німецькі газети пишуть, що війна в Україні цього року може зупинитися. Цитую, про це пише, зокрема, газета чи журнал Welt, Світ. В 2024 році війну в Україні можуть призупинити, пишуть журналісти цього німецького видання, оскільки Україна перейшла до оборонної позиції. Якщо західні партнери не почнуть передавати Києву більше зброї, то до вересня може настати критичний момент, пише німецька газета Die Welt. Основні тези цієї газети, цих авторів, журналістів, стосуються того, що обидві сторони на фронті зараз не мають явної переваги, що робить швидке припинення конфлікту і укладання мирної угоди малоймовірним. Тобто йде мова про замороження конфлікту. Так, мирної угоди не буде, ми це розуміємо. І шанси України на повернення втрачених територій цього року, 24-го календарного року, є незначними. Тут теж, напевно, варто погодитися з тим висновком. Ймовірно, Києву доведеться зосередитися на утриманні лінії фронту, пишуть німці, і Росія буде намагатися прорвати першу лінію оборони України у кількох місцях, як це було під Авдіївкою. Захід також, вважають німецькі журналісти, недооцінив військові можливості Росії, а Москва зараз має достатньо ресурсів, щоб вести війну. Коротше кажучи, доволі такий загальний погляд, який, знову ж таки, скажімо так, нагнітає ситуацію стосовно того, що Україна там не здатна розвернути ситуацію на фронті, а Росія має всі ресурси війну продовжувати. Війну продовжувати в певному темпі, звичайно, що Путін має можливості. Питання в тому, чи російський наступ буде чи не буде успішним, а це залежить, зокрема, дійсно від постачання боєприпасів, забезпечення наших військових. Якщо б цих снарядів було достатньо ще від початку року, то, звичайно, що і в Авдіївку, ту ж Авдіївку росіяни би ніколи не взяли. А от брак, нестача цих боєприпасів і спричиняє тотальні м'ясні штурми і можливості росіян поступово, повільно, але просуватися на кількох ділянках фронту. Такий матеріал вийшов на німецьку аудиторію. Розуміємо, що там, в принципі, погляд доволі таки передбачуваний, і тут залежить усе від нас, від наших військових, від всього українського суспільства, чи змінимо ми тон цих публікацій, які виходять на Заході.